Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хотіла б розповісти вам про комплект, вже далеко не новинку. Пару років тому ми вже презентували цей комплект на виставці в Києві, і він дуже сподобався нашим клієнтам, але сьогодні хотіла розповісти вам про нього детальніше. По-перше, це матеріал, використовується високоякісний сатин, він дуже гарно переливається на сонечку, має дуже гарну структуру та дуже гарно себе веде в вбранні та використанні. Наступна особливість його і головна – це є його складові. По-перше, це кокон. Кокон має окреме дно, ось бачите, воно на зав'язочках, та окремо йде коса, яка прив'язується цими зав'язочками до дна кокона. Спочатку ви використовуєте його як повноцінний кокон для новонародженого, коли забираєте з пологового будинку, а потім вже відв'язуєте косу та використовуєте цю косу як повноцінний бортик у ліжку. Довжина цієї коси 1,8 метра підійде на дві сторони ліжка. Ну, від кокона, в свою чергу, ви можете використовувати в подальшому як матраси просто у візочок. Далі хотіла показати окремо ось цю дуже ніжну подушку. Вона в таких ніжних кольорах, м'ятних, універсальних, для підійде під будь-який інтер'єр вашої спальні. Та ось така ніжна ілюстрація навіть на наволочці є. Більше детальних фото ви можете переглянути на нашому сайті.